Коли в університеті з'являється нове обладнання, це пряма ознака того, що ви ж на шляху розвитку. 10 жовтня кафедра КІТАМ Харківського національного університету радіоелектроніки отримала навчально-наукові комплекси від компанії Chemozzi Automation. Наконец-то нам удалось найти серьезный контакт с компанией Chemozzi. Наши преподаватели прошли обучение в рамках этой программы. Это очень полезно для студентов. Это ведущая компания. Наша кафедра, имея вот такое оборудование, будет готовить специалистов высокого уровня. Італіянська компанія Chemozzi активно розвиває співпрацю з вишами у напрямку пневматики та мехотроніки. Хнуре обладнання передали згідно договору про співпрацю. Комплекси призначені для опанування курсів пневматика, пневмопроводи та мехотроніка. Это учебные комплексы, которые базируются на промышленной пневмоавтоматике, имеют силовую часть в виде пневматических цилиндров и управляющую часть в виде распределителей. Система, которой оснащены эти два учебных стенда, позволяет полностью проработать учебные программы, которые базируются на родственных дисциплинах пневмоавтоматики и мехатроники, и научить студентов собирать гибкие системы автоматизации на промышленных элементах. Разом з обладнанням компанія подарувала кафедрі навчальні посібники і пообіцяла надалі проводити курси з підвищення кваліфікації та надавати технічне обслуговування стендам, а отже співпраця лише починається.